Так, всім привіт, друзі. Всім гарної п'ятниці. Робота закінчилась. Вечеря приготована. Можна відпочивати. Так, дивіться. Я знайшов два способи, як вилікувати ту хворобу, яка у нас з'явилась. Є два варіанти. Перший варіант – це можна зробити ліки в своєму цьому Криївці, оцій, там де ми були, ось отут. Лодж. І якщо від неї оцей район Маст, там де ми приймалися в Авангард, і от десь отут, да, десь отут, там, якщо з Масту ми виходимо з метро, то на 3 години сюди, якраз тут десь метрів, може там 100-200. Або ми виходимо з нашої цієї Криївки, да, там через заборчик на 9-10 годину, ну десь тут знаходиться лікарня. В лікарні все дуже просто, ви заходите, відчиняєте двері, попадаєте, там у вас буде лікар, і за 500 цих кредитів він вас полікує від усього. Тобто, або ви в Криївці, там, коли ви заходите, там зразу зправа є спуск в підвал, там є багато цих верстаків, і там є верстак для створення ліків. Але у вас потрібні бути ресурси. От, у мене ресурсів не було, тому прийшлось сходити в лікарню. Так, давайте повернемося до сюжетки на систему Sol. Сонячну систему. Так. Прокладемо курс. Чого не працює? Чого ти не хочеш? Бо треба взлетіти. Да, ну, паралельно, щоб не тратити час, то я попродавав лишнє. Дуже багато часу. Саме цікаво, що цю гру дуже багато з'явилося хейтерів, що вона не виправдала сподівання гравців. Так. Де наша зоряна мапа? А ну-ка, давайте до системи. Чого не працює? Я, до речі, може треба було заправитись? Я щось дивлюся весь час. Витрати палива. Так, чекайте. Нептун. Тобто нам не на саму планету Нептун. Так, якийсь корабель дрифтує. О, ну. Так, більшість ворожих кораблів можна взяти на абордаж, коли їхні двигуни вимкнені. Так, ну, давайте будемо брати на абордаж. Так, цікаво.
Це ж треба цей. Кинути цей. Швидкість. Так, ну що? Давайте на борт. Сара Морган. Так, вирубаємо наш сканер. Блокнот, тапочки. Чашка. Підставка. І ну це все лишнє. Ну. Оцей весь хлам збирати. Планшети. То треба бути мусорщиком, щоб це все збирати. Так, а що ж таке? Очистити корабель Моари від кого? Від ворогів? Так, а де ж вороги? Стоп, я щось чую. Аптечку зламано. Так, а де? Де ті вороги? Нічого не зрозумів. Це до фронтіра. А, ось ще двері є. Так, находь в голову. Ваншоти роздаємо. Вакуумна стрічка, молоток. Рулетка нам треба. Збройний верстак. Ну, це отакі верстаки. У нас в цьому верстак для скафандра, верстак для всього. Так. Пиріг, яловичина. Нам, походу, треба забрати щось у цього чувака. Запалювальна кучер. Да, переклад. До речі, обіцяють нормальний переклад. Так, а що ми підібрали? Ой, ні-ні-ні, акробатичний. Ага, ось що нам дали. Кода 52. Обойма це якийсь дробовик, я так зрозумів. Так, ну можна з дробовиком поганяти. Давайте на п'ятірку. О, дробовик. Нормально. Good work. Так. Was that your first boarding? Ага. Time to go? Нам треба побалакати з Моарою. А це у нас Сара. Там Сара, тут Моара. Ага.
Амара це чувак. Я думав, це жінка. Am I glad to meet whoever you two are? Looks like we're all in one piece. Any day you walk away from, right? Так, ми з групи дослідників Сузір'я, нам треба поговорити. What? You guys still exist? Man, I've only heard stories. We've heard stories too, about a strange object you found on patrol. So, you know what that thing is. I tried to hawk it in Sidonia, and the guy thought I was peddling phony titanium. It doesn't play nice with scanners. It'd be worthless to someone trying to flip rare minerals quickly. So you're saying I shouldn't be using it as a hood ornament? Він буде краще в наших руках. Hey, I'll trade some weird space rock for a rescue anytime. Hope you figure out whatever that thing is. Так, артефакт. А де артефакт? А, він ось в повітрі. Good work. Let's get back to the lodge. Повернутися до будиночка. Та ні, до будиночка ми не повернемось, у нас є цей квест по авангарду. Оце єдине, що я буду виконувати. All right. Let's get this crate into space. Так. Ось у нас інвентар, до речі. Можна те, що ми набрали. Так, ні, інвентар. О, можна оце все скинути. Орел. Юний орел. Ні. Так, і давайте цей. По авангарду ще слітаємо. Погано, що цей, що немає. Що немає ніяких катсцен. Оці штуки, стиковки, зліт, воно все цей. Воно все однотипне, воно все повторюється. Так, у нас є на Тау-Цеті. До речі, а де наші завдання? Ось. Встановіть контакт. Оці всі штуки, мабуть, треба буде якось переключати. Вони будуть ще 100 раз повторюватися, я думаю. Так, паркуємось на Тау-Цеті 2. Так, нова планета. До речі, не подивилися, що тут є. Ага, дають досвід. Дають досвід. О, ця без скафандра. Значить, тут є цей кислород. Походу нам всередину. Коротше, тут так само щось все розбито. An abandoned meat packing facility built on the fringes of the settled systems. I wonder what happened here. Що тут сталося? Щось сталося? Так, а все ж таки. Нам треба на виробничий центр. А ми... Щось ми дуже далеко приземлилися, я дивлюсь. Безоболонкова гільза, значить ми можемо створювати ці. Something's been through here recently, but left everything in place. Ми тут мали приземлитися. Long way down.
Так, а що сталося? О, привіт, Хава. У нас тут нова гра, яку всі хейтять. Називається вона Starfield. Гра якби і про космос, і не про космос. Коротше, тут багато планет, відкритий світ, умовно відкритий. От. Зараз ми це все залутаємо. Коротше, коротка історія. Ми знайшли артефакт, і потім щось нам сталося, і потім все пішло-поїхало. От. Ми знайшли артефакт тут, потім прилетіло сюди, потім нас відправили сюди, і паралельно ми полетіли на цю планету. Коротше, тут, якщо відкрити... Ні, не хочу. Коротше, якось воно має відкриватися. Коротше, якщо показати... От, бачиш? От кожна система, це, коротше, отакий набір планет. Є Сонце і є планети. Кожна планета, вона різна. На кожну можна сісти. Кругом щось є якісь ресурси, показують справа. Всякі там вода, нікель, залізо. Коротше, все це можна добувати. Можна щось, як в Fallout, можна будувати свій аванпост, розбудовувати. Но я цим не заморачуюсь. От. Я просто йду по сюжетці. Але якщо це все досліджувати, тут капає досвід, і ти паралельно прокачуєш свого персонажа. От він у нас. Я сразу після роботи зайшов, поробив швиденько щоденки і все, а потім мені треба було вечері готувати. Оце я поки не приготував, оце якраз я і встиг. А вчора взагалі засада була світло виключили. І стрім накрився тазом. Прийшлось цей Red Dead Redemption проходити сюжетку. Робив запис пізно вночі. Бо щось хотілося пограти, але ж стрім не будеш запускати опівночі. Шалом, бонжур. Я тільки що був на Нептуні. Я вже не в цій системі. Ви, пане, запізнилися. Може підкинути на цю, на Альфа Центавру. Щас будемо повертатися, я думаю. Так, мене прислав Авангард. Я вже пропустив, що вона сказала. Don't go quiet on me now. Vanguard, huh? Yeah, I expect they didn't. I'm Hadrian. I was a researcher with the UC. I came here on a rumor of a... Well, I expect you saw the results on your way in. What's left of the settlers? І що там, румуни? The work of Oxysio Machina. Нічого не казали за шахеда? One of the nastiest aliens humanity's ever crossed paths with. And this one, well, it's something of an anomaly. Possibly a worrying one. I can't believe that a terramorph did all this damage. I mean, I've heard the stories, but to see the decimation firsthand. Нічого. Я думаю, нас туди знову закине. Так, тобі знадобиться моя допомога. А що таке тераморф? Скоріше тераморф, чи щось терор? Other than a remorseless killing machine. Among apex predators, they're the pinnacle. Resilient, agile, smart, and their mental prowess only increases with age. Some can even dominate the minds of weaker species, keeping them as pets, livestock, or toys. They're creatures without peer. Так, ну добре, тобі знадобиться моя допомога. I sure could. Because to confirm my suspicions about this creature, I'm gonna need a tissue sample from it.
And to get that, I need its corpse. But there is a way we can give ourselves an edge against this thing. The plant's security system. The admin terminal's here in this building, but it needs its connection reset. And as I found out, that's not a one-person job. But if you can make it to the security outpost and restore the connection, I think I can get things back online. See if the settlers left us any other tools. Так, ну я так зрозумів, що ця тварюка на цьому заводі, і треба її завалити. І щоб її завалити, треба включити систему безпеки. Good. Once I see the connection reset, I'll get things underway on my end. Take care of yourself out there. А я буду Make щас, sure you leave enough of that thing for us to як get це, a як, sample. як м'ясо. На живця. Ну хоч якийсь, якщо ні, то ж взагалі бігаєш. Так, що у нас? Так, а що у нас зброя? Буде включатися, ні? Ні, завод прикольний. О, і ця баришня з нами біжить. Добре. Ой-йо. Так, а зброя буде чи ні? Ага. О, залізо. Може цей... Так я хотів цей, залізо хотів. Флакон. Сейф. А ми ще не можемо, да? Ми ще, типу, не експерти по сейфам. Ой, на що я зайшов. Коротше, ось що я казав. Лікування. От у нас немає матеріалів, коротше. Так, а давайте ще розглянемо, як у мене зброя поставлена. Дробовик на 5, пістік. А що у нас на 3? Різак на 4, а на 3 нічого нема? Може гранати поставимо? На 3. А як гранати кидати? Мене не навчили. Ага, Ж. Граната Ж. Ну тоді погнали. Безпека. Так, статус з'єднання. Втрачено з'єднання адміністратора, втрачено з'єднання. Ого. Так, дозволити Адріану. Connection restored. I'll make this quick. Plant's turrets took a beating, but I should be able to get you a couple of kill lanes. Just get the thing to chase you down the alleys between the buildings, and you'll lead it right into a crossfire. Hello? Wish I'd found this earlier. You notice those sensors around the facility? Part of a livestock tracking system. Should let you keep tabs on how close the terramorph is. But it's not connected to this network. There should be a terminal in the adjoining room. Tune it to 183.5. Наземний екіпаж пакунок. Щось таке. Кредити. Set aside anything useful and just leave the rest.
Патрони. Так, а що нам треба зробити? Тюнер. Так, ціль виявлено. Tracker's reading green. What's that sound? He's active. Shit. Stop. Stop whatever you're doing and get in cover. Укриття. Онно. Лізе. Йо. Походу оце тереморф. Look, I wouldn't engage directly if you could avoid it. The kill lanes. They're set up but need power. There's breakers on each of the buildings you can throw to get them live. Once they're online, lead the terramorph towards the lights and watch the fireworks. Та ну Give it байно. hell, Vanguard. Power levels insufficient. Proceed to next power breaker. Капець. Що робить? Добре, що є цей джетпак. Йоу! System reorder failed. Addition power. Десь ззаду. Activated. Stand clear. Блін, я навіть і дивитись не хочу. Additional power required. Де воно? Де та гадіна? Це треба щас його заманити, виходить? Блін, я його не бачу. А, все? Немає? На радарі немає. А воно він, типа, да? Ща. It's a miracle we were Так, що у нас є? Зразок клітини. at least we avenged the dead.
А ну покажіть його. Блін, ну це що, графіка на ультра, ну от чесно. Ой. Коротше, я тепер розумію, що кажуть, що типа ці розробники, вибачте, обкакались. Бо вони серйозно обкакались. Навіть цей гра, ту, що ми грали, Baldur's Gate проходили, то вона навіть красивіше виглядає. Tracker's gone quiet. I suspect it's either hiding or... Wait. You did it, didn't you? Heavens above! You just flatlined a terramorph! Ну да, завалили. Oh yeah, taken care of. No big deal. You didn't happen to grab me a tissue sample, did you? Будь ласка. All right. I spotted a microscope downstairs. Let's see if we can't get to the bottom of this. Так, ну що? Прогуляємося до мікроскопу. Чекайте, а куди вона пішла? Так. Я вже подивився, що там чуваки такого понароблювали в Старфілді, тут і модифікація корабля зробили як маршрутку. Розфарбували в синьо-жовтий колір. І цей, блін, такий мем прикольний. Чувак написав, каже, 500 гривень до іншої системи, щось там 100 гривень, якусь іншу галактику, типа маршрутка. This equipment, it's not set up to do a proper analysis of our sample. But this terramorph being here, of all places, it doesn't make sense. Humanity's spread plenty of creatures in our travels across the stars. Pets, how or why. Dangerous, but at least predictable. Talseti, though, it's too young to have Я a ж кажу, native Блаблакар. population. It's only been colonized 20 years? But then the other option, that someone captured one of the deadliest predators in the galaxy just to wipe out some settlers minding their own business? That seems awfully implausible. Which means we're either looking at Там же ж просто зовнішній вигляд корабля можна поміняти абсолютно, як ти хочеш. Головне состикувати всі модулі правильно. Воно як конструктор працює. Воно працює як конструктор. Ти можеш скласти який хочеш корабель зовнішньо і перефарбувати, що хочеш. Там щось убрати, щось додати, ну, по твоєму бажанню. Так, ну давайте перше виберемо. Але ж дуже багато часу на це потрібно. Це якби ми сіли створювати цього гравця, ото брови, там щоки, та там можна годинами сидіти. Да, типу Лего, типу Лего. What would you say to delivering this to him for me? I'd do it myself, but I need to call in some favors. See if I can't get access to that terramorph data. Plus, maybe just pop by a hospital for a little bit. Я ж кажу, реально бачив корабель як маршрутку, як автобус. Як буханку таку. My gene tag. Tell them Hadrian Synon Типа пазіка. is worried there could be more attacks Тільки on з the капотом. horizon. They should recognize the name. Так, добре, не хвилюйтеся. Oh, you don't understand what a weight off my shoulders that is. I need Dr. Percival Walker to put together a sample analysis for this thing. Full workup. He'll know what that means.
I'm not sure exactly where to find him, but last О, I heard ти на he was Марс хотів? contracting with the Trade Authority on Mars. There's a place called the Sixth Circle in Sidonia. Ти щось знав? Bar run by some old friends. I'll meet you and Percival there. And here. It's not a lot, but you've definitely earned it. Should cover the Да, cost до of речі, fuel про to Mars at паливо. least. Треба буде заглянути. Now please go check in with your commander. We need to know what we're dealing with. Все, так, 1800 заробили. Повертаємося до команд... О, та нам якраз треба повернутися на цей. На свій. Так, а тут же ж можна якось швидко до корабля дібратися, ні? Фронтір. О. Швидка подорож. Time to move on. Так, дайте я встану. Ти вже розтівся. Які пікантні подробиці. Так, чекай. Інвентар. Треба здати, що ми тут понатикували. Так, дробаш у нас залишається, це залишається, ферза теж. Типа він захищає фізичного, типа менше. Космічна вантажівка. Вона від радіації захищає. Це від корозії. Так, ну, все, полетіли в зворотньому напрямку. Стартуємо. Коротше, хто любить, це як, типу, то як в Fallout тоді зробили, типу, що можна було свій цей розбудовувати своє поселення. Тут таке ж саме є, тут можна аванпост побудувати, як хочеш. Так, нас всі наші завдання ведуть на Альфу Центавру. Погнали. Коротше, для тих людей, які люблять дуже довго грати, то тут можна зав'язнути на весь рік, я думаю. Спеціально затягують, я сказав би, вгору. Так, нам треба куди? Нам треба район. Ні-ні. Ой, я не туди сів. Я не туди сів. Блін, зараза. Я промазав. Оце тут така є біда, що можна вибрати не те місце і приземлишся в ту точку, куди ти вибрав. Ні, нам треба цей. Нам треба інше місце. Прикол в тому, що оці відео-вставки, вони не скидуються. Треба, коротше, шукати моди, які це все відключають. Так. Сканування, добре. Сканування. Все, просканували, добре. Да, і там, де ми... А, нас тоді не просканували, і ми не змогли це все вибрати. Як все важко. Ого, і нас зразу сюди? Що я казав про лікарню? Лікарня, щас я потім покажу.
де ця лікарня знаходиться. Ось вона. Ось Medical. Оце тут, коротше, якщо що, комусь цікаво, то лікують хвороби ось тут. Look who's back. All set with that probationary mission? We can do your debrief and formally welcome you into the Vanguard whenever you're ready. Нічого, нам потрібен дозвіл. Хіба нам потрібен дозвіл? A terror? What? How did you walk away with the terramorph tissue sample running comms repairs? What happened to the settlers? Як це ніхто не вижив? Так вижив аж ця тітка. You killed a terramorph on your first mission. If I could be frank for a moment, holy shit. Above and beyond doesn't really Полі begin to це describe свята, it now, does it? а щит Yourself some serious какашка. hazard pay on this one. But, if none of the settlers made it, who's got you delivering the sample? Так, там була дослідниця, яка вивчала це місце. Вона дала мені цей генетичний жетон, щоб показати тобі. A researcher. Let me see that. Sanan. I know that name. Let me check the database. Huh. A lot of this data's been classified. Here we go. Service record. Wow. That's a lot of commendations. Коротше, якась секретна місія у тітки була. Co-head of a UC xenoweapons division. Щось не все так просто. His tribunal at the end of the colony war. Масони. Dismissed from duty. Це все масони. Guess that's why I'd heard the name before. If she's former Xeno warfare, though, well, we can at least be sure she knows her aliens. Так, значить, це дійсно може бути терміновою місією. Інопланетна війна звучить не дуже добре. Certainly seems that way. Did your survivor, Hadrian, she mention why she thinks this sample's so special? Вона не знає. Вона хоче, щоб доктор Вокер проаналізував це. I see. This has been one of the more surprising debriefs I've ever been a part of. I did actually have another mission lined up for you, supporting UC system defense against the Crimson Fleet. Now I guess you have two options on how to proceed. Head to the UC Vigilance and help out SysDef, or deliver that sample. I'll make sure you've got the proper clearances for either path. Consider these your first official orders. And here, so everyone knows you're working with the Vanguard. Welcome to the Navy, Captain. Vanguard's also got some custom ship modifications. You'll be cleared for access to them next time you're down at the spaceport. Talk to ship services. Now, if there wasn't anything else, suggest you move out. Так, якщо я правильно зрозумів, то нам дадуть цей. Дадуть корабель. Captain, congratulations on joining the ranks of the Vanguard. Ні, чекайте. Так, до будиночка ми повернемось. А тут у нас розпитати про Персіваля. Управління торгівлі. Ні, чекайте, а куди ж все ж таки? А де управління торгівлі? Воно не тут? Ну, показує ось скільки. Показує декілька метрів. Блін, а де ж він? Here on Vanguard business? Де це управління торгівлі? Ну, теж така біда, скажіть. А, це воно показує туди. Все. Вони хоч би показували на оцих маячках, що це нижче поверхом, там, не знаю. Так,
Де наша схованка? Давайте по сюжетці. Поверніться до будиночка. Ось наш будиночок. Так, ну що? Ми знайшли ще один кусок артефакту. Did you? We have it. It fits. Energy spiked a bit, but it's restabilized. Is there anything new showing up? No, it's the same as before. There's a massive output as the artifact is added. Then it harmonizes. Like it's waiting for... Коротше, я так поняв? That's Зрозумів, що сюжетка крутиться вокруг цих частин. here. You've earned this. Welcome to Constellation. As a full member this time. О, ми і в цьому, і в Сузір'ї, і в Авангарді. We're going to do Для мене great things честь. together. All of us. By the way, how would you like to keep traveling together? I'm not sitting behind my desk for this. These artifacts are a new chapter for Constellation, and I'm going to be out there. Так, вона у нас And ботанік, I want лідер, you лазери. out there as well. You got results. I need someone like you watching my back. Так. Ну, давай. All right. We've got a few more leads we should talk about. First, there's an expedition that Samco has been putting together. It's in Freestar Collective Space, and he knows it inside and out. There's also the Eye, our star station in orbit. About time for you to meet Vladimir. He's been hard at work tracking down З Володькою. anomalies. And last but not least, Noel. Have we heard anything from Barrett yet? A courier from Argos Extractors came by to let us know they're packing up the operation on Vectera. But that's it, no other word. That's not Про good. Барета нічого не We чуть. should get over there and check on Barrett in person. Ого, іще 9,5 дали. Так, ну. So long. От, по поводу підвала, ось тут, спускаємось, і у нас тут є куча всяких верстаків. До речі, давайте глянемо, що нам там дали за скафандр. Скафандр. Так, ну це ж епічний скафандр, ви що? Скафандр UC. Це оцей що? А це типа оцього сузір'я, виходить. Так, а як його оглянути? О, оце і все, що оглянути. А ні, можна цей, можна. От такий у нас скафандр. А тут у нас сузір'я, ось лейба, шеврон. Тут шеврон такий, тут шеврон такий. Так. А цей наче крутіший, да? Сузір'я. Хоча ні. Блін, цей наче від тепла і корозії захищає, а цей від газу і радіації. І він міцний. І ще й акробат. Так. Так, а ну-ка, верстак для скафандра. Давайте подивимось. Що ми можемо зробити? А, ми можемо типа скласти їх. А, ні, це, коротше, тут можна ці модифікації встановити. Капець вони, да, накрутили? Вибухозахист можна. Сервоприводи. Сервоприводи вагу понизять. Але треба ось якісь батарейки, мікросекундний. Проблема в тому, що цікаво, воно показує те, що є на кораблеві.
Коротше, тут капець. Оце все, це... Виберемо аптечку. Коротше, це все. Оце можна, типа, ним займатися. Кораблями, аванпостами, зброєю, ліками, ну... Коротше, тут... Дурдом, я б сказав. Так, а куди він показує? Чекайте. А чого? Чого мене по квесту веде туди? Я щось не так... Я не те зробив? Can't think of a better place to recharge and ready ourselves for our next mission. Ага. Not wait to meet him. It's been ages since And you must be the latest poor fool to get dragged into our dysfunctional little family. Ну, ковбой. А ви, мабуть, Сэм Коу? Експерт Freestar Collective? Whoa. I know a few dark sides of the Aquila Moons, but if you're looking for deep history lessons, well, I'm gonna fall asleep before you do. Trust me. Don't encourage him. Kuriko, by the way. Hi. Приємно познайомитись. Nice to meet anyone brave enough to fly the frontier. Know a thing or two about spacecraft, do we? Hey, don't spook our new friend. Frontier's a fine ship. Honest. Now, let's start business. Sarah tell you about the expedition? Тільки те, що він був у просторі колективу Freestar. Sure enough. That's where we're heading. The three of us are heading to Aquila, first settled planet of the Freestar Collective and, not coincidentally, the home of their capital, Aquila City. We'll land in the city's spaceports, but the frontier's our goal. It's rough country. Spawned a lot of stories. And I got a lead on a tale that makes me think one thing. Artifact. Okay. We'll meet you on board your ship. Talk more when we get there. Once we land on Aquila, it's gonna be you and me. So if you want to do any freewheeling before then, Cora and I will just be riding passenger. Так. Подорож до міста Акіла. Добре. А повернутися до Вектера. Угу. Поїхати на око зоряну станцію. Так, ну давайте. Тут у нас ще залишилась місія розпитати цього. Якогось чувака. Скільки... Так, до речі, а що там у нас по навичкам? Що у нас по бустпаку? А, все, розблокували? Так, це доступне у нас. А що не... А що ні? Чого заблоковано? Тут ми все виконали. Зламайте 5 замків. А, чекайте, розблокуйте функцію наведення на ціль. А як же ж... Це треба буде цей... з прицілюванням ще якось розібратися, я так зрозумів. Це дуже класно, що можна з цим скафандром, бустом прискорюватись.
Так, чекайте, а чого космодром? Нам на космодром? Ну да, визволення дьявола. А, до речі, дивіться. І ці чуваки промальовані не дуже гарно. А коли входиш в діалог, начебто цей. А от... Always wondered what the inside of the lodge looks like. Yeah? How's it going? Ні, чекайте, а все ж таки... А, це нас до Марсу веде. Давайте все ж таки до Акіла. На Марс ми не... поки не будемо. Чи все ж таки до Марсу полетимо? Хтось... Он по барабану хотів на Марс, так що... Ідемо на Марс. Ні-ні-ні, стоп. А... може заправимось? А ну-ка. Anything I can help you with? You should inspect your ship for heat leeches every couple landings. They'll cause plenty of havoc if left unchecked. Looks to me like you're already in pretty good shape. А, і все? Так, до речі. Зброя. Ага. Скафандри можемо скинути в інвентар тоді. Crew accounted for. We're ready to depart. О! Команда в зборі. Так. Скидуємо. О, я не хотів брати. Скинемо для колекції. Так, зброя. Цей нам не треба. Спина. Так, а що з цим розбиратися? Газ, радіація, тепло, корозія, ну. Давайте цей скинемо. Шоломи. Космічний раз. О. А цей прикольніший. Упс. Не те. Віддай шолом. Оцей прикольніший шолом. Блін. Шолом. Так. Боєприпаси, допомога, зброя, все. Погнали на Марс. Коротше, робимо квести тільки авангарду і сюжетку. Все. Да, треба буде погуглити, щоб оце відключати. Бо будемо дуже часто взлітати. Так, Марс. Сонячна система.
Так, летимо на Марс. Ілон Маск, ти запізнився. Або я інше слово. О, от тобі Марс. Так, сало не веземо, контрабанди нема. Так, а ну-ка, подивимось, що у нас тут. Де земля? Не видно землю. Видно тільки Марс. Так, нам треба сюди, на Сидонію. Ух ти. Це вони показують на Марсі, чи це воно просто? Майнінг ковані. Чекайте, ми були на якійсь планеті і точ така ж сама, коротше, площадка. Така ж сама будівля. Чи ні? Чи ми були тут на Сидонії? Чи це ми тут уже були? Ми тоді, мабуть, пропустили. Ми, мабуть, були на Марсі, а я не зрозумів, що ми на Марсі. Ми ж тоді, як по сюжетці йшли, то ми сюди заходили до бармена, якщо я не помиляюсь. Ми йшли в ту сторону, ми йшли за цим. Блін, убери пістик. I can't imagine being cramped down here, choking on the fumes and the dust. No trees, no grass. It's depressing. Походу нам сюди. How's it going? Can I help you? Yo, hey, what's up? You looking to do some shopping here at the Trade Authority? I'm Manaki. Feel free to ask me anything and I'll do my best to help you out. Хочу укласти угоду. Яку угоду? Cool. That's what we do here. Оце називається «Я хочу укласти угоду». Продати з інвентарю корабля. Так, можемо продати, що є на кораблі. Супер. Зброя Грендель нам не треба. Модифікований не треба. Цей не треба. Спина. Екліптик. Ну, давайте для колекції пілота авангарду ми залишимо, а цей космічний шолом. Раз, два, три, чотири. О, це прикольний. Так, що в нас є? Одяг є. Ні, одяг він хай буде. Скафандри. Залишимо для колекції. Екліптики можна продавати. UC для колекції залишимо. Оце якийсь простий. Так, а де той чувак? З тої сторони? Чо? Invoices can be collected from the... Oh. Not here for a delivery, are you? Мені сказали, що тут працює чоловік на прізвисько Уокер. Або капітан авангарду Бласкович. Do you know? Well, I do wish I could help you, Captain, but Dr. Walker has been missing for some time. A shame, too. We had such high hopes. Вона зникла. I brought him on myself to do medical and biological consulting around the city. Not the sort of work the Trade Authority traditionally does. But we thought it had the potential to become a whole new type of revenue stream for our branch. I invested no small amount of personal capital into the endeavor. But then he decided to run off after a discipline issue. I presume the miners have him hidden somewhere. Plenty of cracks on this old rock.
But at this point, it's probably for the best. Так, ну ми можемо знайти. That won't be necessary. The Trade Authority isn't interested in employing someone so unreliable. Ненадійного. But we would like the money he owes us. If you can convince him to pay his debts, we'd be most grateful. Oh, I loathe the Trade Authority. Is it absolutely necessary that we have to help them? Oh, I can't believe you're helping them. What a stupid waste of time. Wonderful. I suggest paying a visit to the Sixth Circle, what I suppose is technically a bar on the lowest level of the city. If anyone knows where Percival is, the miscreants there would. But I would urge caution. Короче, вона не задоволена, що ми займаємося побічними квестами. О. А що я можу зробити? Там начебто був такий слух, що якщо зробити квести авангарду, то можуть щось дати. Дуже корисно. Якщо ми розблокували кораблі. Ух ти. Прикольно, да? Так. А тут у нас що? Марс. Broken Spear's upstairs. Go drown yourself there. This bar's for devil's vets and their kin. Так, ну, заспокійся. Заспокійся. Doc Walker? You're barking up the wrong... Andy. You. Why don't you come here and tell me what some... Vanguard. The Red Devils aren't exactly your average You're not a Red bar crowd. Devil, so you You can see shouldn't it be in their here. eyes. We Дивіться, don't який belong він here. цей агресивний. Stray topsider wanders into my bar asking after a man like Percival Walker. Raises questions. What do you want with him? Так, ну у нас офіційна справа. Is that so? Well, Captain, then you should have no problem answering a few simple questions about the Vanguard, right? Тест? Like knowing, for example, what Supra et Ultra means. You remember? Your Vanguard motto? Ой, я забувся. Супра, ультра. Вище і далі. I see. And tell me, what grade was it you got on your entrance exam? A, C, D+? Вступні іспити оцінюються не так. That is right. All right, Captain. Maybe you are. Походу, ми на перше питання неправильно відповіли. Even if I decided I was going to help you get in contact with Dr. Walker, Percival made himself scarce for a reason. His debt to the Trade Authority. But if someone resolved that debt, well, Percival wouldn't have to hide anymore. Can bet that person would make a friend out of Percival, and the rest of us devils. And I'm always inclined to help a friend. Так, ну... That's good to hear. Now, you want my opinion? Most straightforward Можна ми way за to нього take care of this заплатимо? debt would be to just saunter up to the authority and pay him direct, if you've got credits to throw away. Of course, rumor is the Trade Authority keeps all their records and collections files on a central server inside their storeroom. If someone was to break in there and adjust Percival's debt to Коротше, є два варіанти. Гарний і поганий. Гарний заплати, поганий заплати менше. Making that adjustment would be illegal. I don't think this is a road we should travel. And one soldier to another. Sidonia's full of old utility tunnels and crawl spaces. Wouldn't be surprised if there was one that let out right into the authority storeroom. Say,
with an entrance behind the bar at the Broken Spear? Ooh, and you might need these. Now, what say you get out there and help Dr. Walker? Так, ну, погнали, погасимо, це буде простіше. Так, на основний рівень. Remember, keep it breathing so you don't get wheezy. Так, а де ми можемо погасити? Was there something else? О. Do you now? Very well. Let me take a look at his... Here, his current balance. And do remember, all transactions are final. Йоу! 21 867. Ну ладно. It cleared. Wonderful. Dr. Walker's dead is Я officially no сподіваюся, що longer він відпрацює. You have my thanks. Oh, and if you do find him, please let Percival know I'm eagerly looking forward to never working with him again. Капець. Те, що ми... Ні, чи ми більше зібрали? Скільки у нас там було? А, ні, у нас 39 тисяч. Оу. Ми назбирали нормально. Я думав, що в мене десь 30-ка. Думав, менше. Так, ну що? Yeah? Так, я подбав про борг. Did you now? Fine work. My end of the bargain then, I suppose. He's holed up in the old Red Devil's HQ. Place was sealed up tight after the UC shuttered our unit, but we snuck him in the back entrance through the deep mines. Good you're going in there, actually. Bunch of spacers moved in, not long after we got Percival set up. Don't expect he'd run out before they got taken care of, but I'm sure he'll appreciate not having to find out if I left him with enough rations. Yeah, the passkey. And I'll let him know there's someone he owes one hell of a thank you on their way down. Так, ключ. Так, а на мапі це куди? Де він там заховався? Під часом не прийдеться виходити на двір? Скоріш за все, десь на вулиці. Так, цікаво, а він далеко? Ні, швидка подорож до корабля, вона не працює. Коротше, наш бустпак, походу, буде прокачуватися тільки в цьому, в боях. Тому потрібно скакати. Плигати, коротше. Так, а все ж таки, до місії ми ніяк не добіжимо. Ні, швидка подорож тільки до корабля і все. Будемо бігати пішки.
Будемо подорожувати по планеті. Ух ти, а що це таке, хлорсіани? Зберімо для колекції. А чого це воно не ламається? Як його збирати, якщо воно не ламається? О, привіт, Том, привіт. Коротше, ми на Марсі. До Мельмака ще не долетіли, але вже на Марсі. Прикольно, що в режимі сканеру воно все ж таки показує маршрут, куди нам бігти. Думаєш, я начебто не бачу, щоб цей якісь проблеми були в трансляції. Воно коли фреза фігачить, воно цей... воно типа тіліпає, типа як... Ні, то тобі так здається. Чого, як же ж цей хлор зібрати? Ні, це гра так тіліпає. Ні, з грою все в порядку. А як же зібрати хлор? Це треба, коротше, його цей газ збирати, походу. Ну, це ж не цей хлор, це ж газ. Так, а де свинець? Я не бачу, де свинець. Нема свинцю? Ні, на корабель я повернуся швидко. А от коли ти до місії, коротше, цей... Так я не зрозумів, я щось пропустив чи що? Знайти Персіваля. Чи нам треба заскочити на саму гору? Там же, бачиш, ось внизу менюшка, швидка подорож до корабля. Якщо ти не перегружений, якщо ти там не насобирав всякої фігні, то у тебе перегруз пішов. Нам, коротше, бачите, нагору. Персіваль десь тут. Там якась фігня, там якась фігня. О, дробовик вещь, я вам скажу. Ой, ні, я не туди гранату кинув, ну.
Та давай, стріляй по... Зараза. Блін, я ще своєю бойовкою. Мені проще з фризою, короче, їх бігать валить. Або з пестиком. Мені проще їх з фризою бить. О! Дивіться, що дали. Блін, у нас знову статус. Що ж таке? Екстремальна сонячна радіація, попередження, захист костюма. Не влізло щось. Незрозуміло. Надо буде полікуватися десь. Так, що у нас зброя? А, нам дали і такий, і такий. Темп вогню. Можемо оцей поставити на трійку. Якщо що. Поганяємо з ним. Ох, ні, в костюмі вона, мабуть, гарніша. Ну, не зовсім відкритий світ, правда? Тобто ти заходиш в якусь локацію, вона підгружається окремо. Що у нас тут є? Реактивний датчик. От просто не знаєш, що його тут збирати. Що тобі? От, ізоцентрований магніт. А потрібен він для чогось чи ні? Адаптивна рама. Чи треба буде щось складати? Можна було б... Ух ти! Ух ти, куди ми забралися? Блін, здоров'я, здоров'я. Короче, тут у нас з гравітацією. З гравітацією у нас тут не дуже. А, ось все. Короче, тут гравітація, ё-моё. Блін, під потолок. Під потолок залетів. Ну, там ще хтось?
Ні, я скажу, оцей епічний кулемет мені подобається, тим більше, що у нас дуже багато цих куль до нього. Якийсь аустенітний колектор. Ну от фіг його зна, треба він чи не треба. This must lead to the miners' living quarters. I can't imagine having to live almost every waking moment underground. Ну тут, якби скажімо так, умовно, да, він типа такий відкритий. Куча планет, все рівно кожна планета підгружається, кожна система підгружається. Навіть будівлі на планетах. Йоу! Тут... Ти диви. Вони ще гранати кидають. Не. Рюкзак, моща. Де хто? Блін, у мене цей дробовик не заряджений. Блін, куди він дівся? І там ще один на радарі я бачу. Чесно, навіть даже лутати не хочу, досліджувати. Прикольно, що коли попадаєш їм десь в скафандр, він типа цей... якщо є оцей буст-пак, він може взірватися, може я кудись там типа відкинути. Ну таке. Всякі, коротше, варіації є. Так, а нам, походу, прям туди. І головне, що мапи немає. Блін, де вони? А нам кудись туди? А як нам пройти? Безшовність.
Ой, ти мене запутав. Ти мені скажи, ти Starfield вважаєш грою відкритого світу чи ні? Водний гематит. Ну. There's still quite a bit of mineral when you have a Мені ж то в принципі не важливо там відкритий світ там чи не відкритий. Мені важливо, щоб була цікава сюжетка. Поки що, ну, з якимось там відео, там, ну, щоб це було якось так і гарно зрозуміло. Поки що ми бачимо, що ми просто куча діалогів, ми літаємо. Да, воно все класно. Воно продумано, промальовано, ці всі місця і так далі. Ну, але ж таке відчуття, що чогось не вистачає. От взяти той самий Wolfenstein, да? Ті ж самі розробники. Вони ж ті ж самі. Да, там просто місія за місією, коридори і так далі. Тут якби трішки от можна обійти коридор, да, там. Можна пострибати. Водний. Водна гематома, чи що там, водний гепатит. Гематит. Коротше, мені здається, що я тут залутався, то саме не хочу. Бачиш, погано, що от немає погано мапи. Да, зрозуміло, що якби я зараз знаходжусь в такій локації. Так, а що тут, ліфт? А ліфт не працює. Погано, що типу немає цієї мапи. Якби десь була б мапа, можна було по мапі цей поганяти. Знати, куди йдеш. О, якийсь комбінезон ще знайшли, датчики. О, сейф. А ні, цей замок складний. Вон, пеніцилін якийсь знайшли. Якісь компоненти, коротше, ну то все. Якщо мені, то просто хочеться сюжетки, а тут виходить... Тут можна просто жити в цій грі. Враховуючи оці всі рецепти, апгрейди, аванпости. Є люди, що їм подобається. Так, я мабуть, заплутав. А от тепер я б не відмовився від мапи. Ага, я не замітив. Тут є двері. Що ти хочеш? Yeah? Thanks for taking the time to talk. I wanted to ask you about the artifact you found on Bactera. When you pulled it from the rock, held it in your hands for the first time,
How did you feel? Ну, у нас було видіння, музика була. No, I don't think you understand. I know about the visions, the light, and the music. How did you feel inside? What were your thoughts? Starfield, хто виробник? Raw energy? I've never heard that one before. Виробник Starfield Bethesda. Exactly what you'd call normal. І в деяких моментах брали участь ID Software. Ну, ID Software, Bethesda, Wolfenstein. По Bethesda, от, мабуть, вона чимось нагадує Fallout, да? От теж от ці аванпости, апгрейди, оце все. If there is, the artifacts are doing a Просто вона більш масштабніша, виходить. The artifacts are so different, so alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. Quite the mystery. Так, таке було відчуття, що він намагається спілкуватися. Ну, тут я взагалі не знаю, що відповісти. Вони показали один ролик, що нас начебто десь по якомусь сузір'ю потаскало і все. Я Fallout мало грав. Я ото прийшов щось до аванпоста, я пам'ятаю. Потім якась була місія. Ну, мені щось воно не сподобалось. Якось так воно мрачнувато. І я люблю дуже... Мені другий Fallout це взагалі просто вершина, да, пік. І якби воно було б перероблене ремейком якимось, то я б з задоволенням би пограв. І ще в Brotherhood, Братство Сталі, да? Я пограв Fallout, це третій був. Ну, не другий, ну все ж таки теж мені сподобався. Четвертий? Ні. Четвертий мені щось взагалі не зайшов. Це було давно, правда? Може, якби я зараз би... Тоді якось мені ігри всі... Я відійшов від них. Відійшов у Warcraft, а потім в танчики. I knew I picked the right person for the job. Look, I wanted to thank you for taking the time to talk, and for keeping an open mind. And I also wanted to say, well, I'm pleased we're on this journey together. It's the best decision I've made in quite a long time. А зараз просто хочеться пройти вже, раз уже почали, вже дійти до кінця, скажімо так. Не залишати хвостів. Хоча я скажу, що в мене вже зараз таких хвостів багатько. Враховуючи десь тренд і Red Dead Redemption, але Red Dead Redemption я потихеньку проходжу з закритими стрімами. Так, чекайте. Well, this explains why the miners ceased drilling. Someone must have missed this natural cavern on the geological. Короче, нам треба якось туди добратися. Отак. Буст-пак є. Так, а що це у нас? Знову цей гематит? Блін, я не знаю, як його добувати. А New Vegas, це ж він був до 4-го Fallout, да? Він типа трішки раніше почався. Ух ти. Борсуки закопалися, да? Вон якась машина. Ну що, полетіли? Чи я не долечу? Все?
Хана мені? Ні, стой. Короче, я походу провалився. Блін. Що робить? Мабуть, тут все це прораховано. Що хтось може провалитися. Ну, Нью-Вегас же ж, пам'ятаєш, видавали його на епіку безкоштовно. Ну, я ще його не бігав, не запускав. О, біг з обмеженням, кисень. Коротше, ми вже налутався я. Я налутався, і на корабель я його, походу, не скинув. Да, на корабель я його не скинув. Це можна, в принципі, з цією тіткою поділитися. До речі. Коротше, дуже довгий квест у цього авангарду, я дивлюся. Ми за цим дядьком. А вам не здається, що цей Персіваль такий самий, як у той Барет на початку, тільки в нього бородка менше? Now you want to explain to me why you're going around harassing nefarious old men by wiping away their hard-earned debts? Так, чекайте. Так ми ж заплатили за нього борг. Блін, 21 штуку кредитів. Так, доктор Уокер, в мене зразок з тканини. Tissue sample? You came all the way down here for that? Must be some damn important cells. Так він старий. No. І, блять, може там. Клітини тераморфів зі світу занадто молодого, щоб їх мати. Да, будемо чекати перекладу. Ще поки перекладають. A fast-growing terramorph. That is concerning. Who exactly told you to bring this to me? Adrian. Adrian. She gave you this? If she made you come all the way for this. Let's get inside. I need to see these cells. Ну, то хоч би дали б якийсь сей. Якийсь би відео би пустили. Прикольне. Ти диви. Зайшов і двері нам не відчинив. Ух ти. Червоні дьяволи. Наче як байкери якісь. Gonna ask you to not touch anything. Got some projects in the works down here. I wasn't expecting guests. Oh, and Lou mentioned how you took care of the debt. Just paid the whole thing off, huh? Hope it's obvious from my current circumstances that that's gonna be a gift, not a loan. Та ні, чувак, будеш відробляти. Може якийсь там епічний скафандр. All queued up. Let's gaze into this abyss, shall we? All right. Just get those cellular markers tagged. Wait. Where are the markers? This can't be right. This sample, it's Londinian. I'll need to get this all in a slate. Adrian really gave you this sample. You're not lying to me? Because if you told me this was a hoax, and it'd be the best damn fake I've ever seen, I'd be mad and very, very relieved. Коротше, тут якась підстава з цим зразком. Can't just humor an old man, huh? This sample, it's got all the indicators of the worst terramorph attack in human history. I presume you've heard of Londinian.
Я не чув, но я нажав так. The swarms are so bad, they had to blow the spaceport and seal the place off from the galaxy at large. Not a lot of samples made it off the world from the time of the attack, but the ones that did, well, they look just like this one. I didn't detect any of the telltale signatures this specimen ever sat on a ship while it was alive either. I don't think it was transported to Tal Ceti. This specimen, it grew there, faster than any terramorph should. Which means, if we're about to start a new era in human-terramorph relations, where big, sudden Londinian-style attacks can happen outside Londinian, that's not gonna end well for humanity. It would be the end of us as a species. So, you lugged this bad omen all the way here. You want to tell me what your plans are for it now? Я навіть не знаю. Нам сказали сюди доставити, правда ж? Так, вона має чекати в 6-му колі. Взувайся, ми збираємося зупинити більше нападів до того, як вони почнуться. The circle, huh? Could use a drink about now. Here, faster we take the lift to the surface. Not supposed to use it, but given the circumstances, I'm inclined to just ask forgiveness. Let's get going. Так, зустрітися з Адріаном в 6-му колі. Ну, тепер би якось повернутися на корабль, правда? Прикольно. А як повернутися на корабль? Нагору? Може тут є якийсь короткий шлях ліфтом? Да, точно. А, і він з нами, коротше, піде. Так, а тут на горі швидка подорож до корабля. Да. Це проблема. Ми несемо багато речей. Коротше, прийдеться прогулятися. Що наші чуваки біжуть? Так, ну. Блін, мабуть, треба було все ж таки цій тітки загрузити це все. Тільки ж потім прийде... Не соромся. Так, а якщо ми її все скинемо? У нас все рівно вага, да? А що ми ще такого набрали важкого? Скафандри. О! А тепер? Да, треба було так і зробити. Раніше. Так, і давайте вигрузимо зараз все лишнє. Так, заберемо у неї наші речі. Have something for me? Да, це теж оця біда. Так, зняти все. Скафандр.
I'd Ой. be happy to carry a few things for you. Чекайте, а я в неї все забрав? Може давайте йдемо цей, хоча вона ж з лазерами управляється. О, так дивіться, рукопашка. Давайте їй віддамо стихійний. Так. А що там ще потрібно було до нього? До того стихійного. 3 КВ ЛЗР. Треба їй віддати. Bring me anything useful? Так. Де боєприпаси? 3 КВ. Ось о картриджі. Віддамо їй. Та може половину. Все. Чи я у неї забрав скафандра? I'll only carry the good stuff. Just kidding. Я і скафандра в неї забрав. Який скафандр віддати? Я не бачу по наплічникам. Може в неї був навігатор? Що в неї ще був? Шолом? Until later. Так, а джетпак теж забрав? See what I'm carrying? А джетпак теж забрав? Блін. Антибалістичний. Мінус 15% вхідної фізичної шкоди від зброї дальнього бою. Bye-bye. О, це капець. Так. Давайте глянемо, що візьмемо цей балістичний чи ні. Він начебто прикольніший. Зброя. Ніж. Нам треба чи ні? На всякий випадок. На 2 поставимо з ножем. І давайте скинемо. Так, скинути все. Упс, я щось скинув не то. Ладно. Ресурси. Що у нас іще є? Різна відмичка, стрічка, щось понабирали всякої фігні. Ні, допомога хай буде. Все. Ми злітаємо. Коротше, я думаю, пройти оцей квест авангарду, якщо він все ж таки закінчиться. Бо має щось таке бути цікаве з ним, я б сказав. 6 коло. Де наші чуваки?
Ah, I cherish these visits to the forgotten corners of the United Colonies. Almost break time. Хоча тут можна знімати оці скафандри, але постійно знімати туди-сюди щось не хочеться. Це все час витрачає, а він, в принципі, бігає нормально. О, Адріан. Percival. My God, look at you. You're an old man now. You're no hatchling yourself anymore, Major. Our friend here showed me your sample. Suffice it to say. Not here. Let's talk somewhere more private. Lou said we could use the back. Може просто десь ці квести вони пересічуться, що нам не потрібно буде 2 рази ганяти на ту ж саму планету. Я сподіваюся. Private room. Lou gave me the abridged version of what went down. I can't thank you enough for taking care of all that. Makes 2 of us. I hope it ultimately didn't end up being too much trouble. Ну що, трохи більше стрілянини, ніж я зазвичай люблю під час доставки. Але нічого такого, з чим би я не зміг впоратися. That's certainly not what I was expecting you'd have to go through. But thank you. I'm just glad you both came through intact. So, were you two able to get that workup together? Got it right here. That sample? It's an exact match for the ones from Londinian. Londinian. That's exactly what Боялася. I was Not Боявся. thrilled to be the bearer of that kind of news. That's for damn sure. So tell me you've got some kind of plan for that workup. Well, right now, we've got more questions than answers. So I've been trying to figure out what it's gonna take to access our old Terramorph data. Good place to start. What'd you find? It's in the archives. The Armistice Archives? Doesn't that mean we'd be dealing with the Cabinet? And the Freestar Collective? And House Varun somehow? Guess we can kiss that approach goodbye. I didn't think the Cabinet would be willing to hear us out either. But I called in some favors. They've agreed to hear us out on 2 conditions. 1, they want to see this analysis you two have procured. And 2, they want to discuss what happened on Tau Ceti. With both of us. Так, якщо все, що вам потрібно, це хтось, хто може зачарувати якесь вище начальство, то я саме той, хто вам потрібен. А що таке архів перемир'я? Кабінет, що це таке? The Cabinet's the UC's highest міністрів. governing body. The President, top military brass, scientific and diplomatic division heads. Any major decision the UC makes goes through them. They're the only real chance we've got of unlocking the archives. Об'єднане королівство, це типа Великобританія, типа в майбутньому. І Лондініум, це ж типа Лондон. Well, that's about the best news I've had all day. But before you commit, I want to make sure you know the whole story. Percival and we're not just researchers. We were military scientists. Військові Ran a вчені. division of the UC together that deployed aliens on the battlefield as weapons. Place I was hiding out. That was our unit's home base. After some early fits and starts at other facilities, the place eventually became the heart of UC xeno-warfare. A practice that's been banned ever since the armistice went into effect almost 20 years ago. And the UC military cut us loose for what we'd done. Коротше, була якась війна, і вони використовували прибульців в цій війні. Так. Так, ну це все ще не пояснює, що ці дані про тераморфа роблять в архіві. Well, it was during that assignment that the UC asked us to explore deploying terramorphs on the battlefield. The project never got off the ground, but the data our team gathered is now sitting in the archives, along with all the other information banned after the Colony War.
under the watchful eye of monitors from all the galactic factions still participating in regular politics. But if we can convince the cabinet to help us access that data, it'll give us the зброя tools we need вийшла to з-під decipher контролю, what exactly this sample might mean. якщо так And резюмувати. hopefully how to prevent more attacks like the one that spawned it. Гаразд, тоді підемо, поговоримо з цим кабінетом. All right. I'm gonna go get this work up into the cabinet's hands. I'll meet you out front of Mast in New Atlantis. Good luck. You two are gonna need it. Так, добре. В Атлантиду ми поки не полетимо, того що нам потрібно цей. Можливо, ми потім повернемося до свого сховища в Атлантиду. У нас же ж там артефакт ми збираємо, тому, скоріш за все, ми летимо до міста Акіла по сюжетці. А столицю ми і так повернемось. Seek a community center representative to plan your event for regular gatherings today. Так, а до корабля? Ні, до корабля ні. От треба було продати шмотки, ладно. Забувся. Може ще десь торгівця знайдемо. Так. Чекайте. Мапа поверхні до корабля. Lift off when you are, Captain. Так, а хто у нас на кораблі, до речі, глянути? Очком трішки. Ага. Дівчинка цей. Супер. Стартуємо. Ой, може буде завтра бажання якось просто перемалювати його. Але без стріма, бо це довго. Розібратися, як складається цей корабель, і якось його попробувати по-смішному скласти. Або красивіше. Так, нам треба цей, нам треба... Куди? Ого, нам сюди треба. Шаєн? А чого нас не пускає? Ми можемо тільки до Олімпа долетіти, а потім... Ну давайте. До Олімпа. Недосліджений маршрут? Хо-хо-хо. А як тоді долетіть? Ви дослідили не всі системи на цьому маршруті, спробуйте стрибнути до найближчої системи. Ну, так давайте до Олімпа. Чого? Так, окей, а якщо до Альфа Центаври? Де, це якась засада, тепер з маршрутами треба розібратися. Ой, а чого його так крутить? This is UC security. Prepare to be scanned for contraband.
Так, добре. Зараз ми зможемо. До того Шаєна долетіть. А до Олімпа? Прикол. Прикол. Добре. Так, а ну давайте тоді до Вектери. А з Володимиром це куди? Я провтикав? З Володимиром можна було побалакати. Давайте з Володимиром побалакаємо. Де ти, Володимир? Володимир. Чи він на орбіті? На орбіті, значить в космосі, да? Короче, нас поки не пускають так далеко. Ну його ж на мапі немає, правда ж? Він же ж не на землі, походу. Написано, що він. Зоряна станція. Чи ні? На орбіті Джеймісона, але ж це... А хіба це Джеймісон? Джеймісон. Значить вона в космосі. Значить ми все правильно робимо. Так, можна скинути зброю, ракети, додати двіжки. Блін, щось вона далеко, ця станція. Так, ну її ж тут не видно. Це у нас планета. А тут же ж нічого не видно. О, блін. Я так би до ранку би туди летів. Капець. Стоп, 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 назад, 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 назад. Щось я дуже... Так, треба енергію скинути, повернути на зброю. Зараз будемо стикуватися. Так, так, так. Ну, де у нас ці? Для стиковки. Чи я не з тої сторони підлетів?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараза. Так, скидуємо, давайте розвернемось. А може мені треба цей не стикуватися, а просто... А просто вийти в космос? О, стикування. Нарешті. Стиковка була збоку. А воно якось показувало не там, де треба. Подряпали. Haven't set foot on the eye for ages. Hope Vladimir is in a good mood today. Hello, Captain. О, прикольно. Так. Тиримо зразу аптечки. І по сюжету. О, Володька. We got a rook on deck. Good to see Constellation getting some fresh blood. Так, що можемо відповісти? Фітнес? Ah, gotta pass the hours on the star station somehow. And the iron's always been good to me. Just don't challenge him to an arm wrestling competition. Wish I could have been down at the lodge to see the artifacts come together. Вігвамі. I got a little lost peeking through the eye. Always preferred working alone, even around people I like. But we're all working together on this one. No finer group in the stars to be unraveling this mystery. Now, this station, the Eye, rigged up for deep space scans. Barrett and Sarah teased out the signs of where our artifacts could be hiding after we caught our second one. But the data takes a slow ride along the Sea of Light. Years or decades between us and the fringes of space without a grav drive. Так, майже зрозуміло. You won't be the only constellation out there. Andreja and Mateo are both following up on scans themselves. Mateo went out recently, but Andreja, it's been a while. Hate to pull a worried old man act on you, but I'm an old man and I'm worried. Так, я нагляну за Андрюхою, да? Yes, indeed. Stop worrying so much, Vladimir. If she's out there, we'll find her. She should так be то at не one of the Андрюха. two sites I've marked on your star map. То Андрея. Take care of herself, but we all need backup sometimes. Anyway, hopefully you'll be catching Fortune's smile and we'll have some more artifacts to take a closer look at. Happy hunting. Так, ну... Можна з ним ще балакати і балакати. Show the words another time then. Але час повертатися. Так, що у нас? Знайти Андрія. Перейдіть на Суматі. А що за Суматі? Це типа ці інші системи? Так, чекайте. Зараз у нас який квест активний? Цей? Суматі?
Ага. А Вектера теж тут знаходиться. Тобто нам прямо сюди бажано. I'll head to my crew position. This is Free Star Space. Please hold your current speed and heading while we scan you for contraband. Alright, that's it. Welcome to Hopetown. Так. А що тут? Тут якийсь квест перед нами, чи що? Чи то не квест? Так, не зрозуміло. Так, чекайте, куди нам потрібно? Повернутися до Вектори. Це куди? Щось я заплутався. Ну, повернутися до Вектора. Правильно. Ось Вектора. І нам потрібно сюди. It appears things have gone downhill since the last time you were here. Argos has clearly Це там, де ми washed its починали hands of наш... this operation. Well, you're back. Де Барет? Oh, we'll get to what happened to Barrett. Не зрозумів, що вона сказала? Oh, we'll get to what happened to Barrett. Лін! Oh, no. Don't start. I've had enough Barrett for one lifetime. I don't need the sequel showing up on my doorstep. More pirates showed up when you were gone. We weren't as lucky this time. Більше піратів? Calvert, Troy, some of the new Dusties. They didn't make it. Ну, вибач, ми не знали. Well, how could you have? You weren't here. Anyway, I was pinned down behind some crates with Barrett. Bullets and laser fire everywhere. No smile on that damn carefree face of his. Like he knew this was it. I started steeling myself to go out fighting. Then that idiot puts his hand on my shoulder and says, "Stay here, Lynn. I got you." Ну, звучить не дуже добре. Not for them anyway. Barrett is more dangerous than you might think. Next thing I know, 2 of the pirates are dead, and he's got the 3rd one in a headlock. Drags him out into the open at gunpoint and demands to talk, or else I'm going to demonstrate Newton's 3rd law on this guy's temporal lobe. And that's when they brought out Hela. Так, все йшло так добре до цього моменту. I didn't overhear everything, but after the 10 longest seconds of my life, Barrett put his hands up. Пірати вкрали Барета. Taken aboard the pirate ship. And that's the last I saw of either of them. Так, нам потрібно знайти Барета і Хеллера. Лін. They could have grav-jumped anywhere. I tried pinging a transmission to the ship in the comms building before they left, but the pirates must have fried it. You want to try it? Go ahead. But the odds of them being alive, even if you could find them... I've lost a lot of people on this run, Dusty. I just want to... Так а чого Дасті? Ми ж цей...
Так, 77. А де наш пак? Не зрозумів. Йо, я не те... О, надо... Все. Це просто... антибалістичний цей, а цей... Коротше, я тепер не можу літати. Пігасу обрізали крила. Так, а може ми можемо якось через будівлю пройти? Чи ні? Ніяк не пройдемо. Коротше, засада. Нам треба цей пак по-любому. А я його взяв. Добре, що я не продав ще нічого. От засада. Captain, where are we headed next? Треба було дивитися уважніше. Так, що у нас є в цьому? На спину. Пілот авангарду. А давайте цей виберемо. Цей сузір'я пакунок. Зі здоров'ям там щось не в порядку, дивлюсь. Да, все, буст у нас є. Добре. Так, нам треба якось залізти нагору, я так зрозумів. Що за фігня? Пустіть. Так. І куди? Оу. Ні. Блін, та ви знущаєтесь. Ха-ха. Жесть. Так, що я не так роблю? Куди нам? То воно, мабуть, всередині. Нам всередину треба. Чого воно не показує, куди нам лізти? Як нам зайти всередину цього комплексу? О, двері. Жесть. Ну, як відчинити? Да, класно оці мітки показуються. Показував би вже точніше, що треба всередину заходити. Не туди. Так, чекайте, а як туди зайти? Немає елемента живлення? І ще й двері зачинені. Ух. Так.
Якщо ми використовуємо ці, а ці точно ні, да? Ці точно не підходять, нам ці підходять. Потім дві. Отут цікаво, або ці, або оці. Блін, дідько. Це все відмички. Оці точно. Блін, ну у нас же ж оці... Ні, ви бачили таке? Оці відмички нам лишні. А якщо використаємо ці, да. Це ми повернулися на початок. Нам оці дві треба зберегти на кінець. А як його пройти? Ці не підходять. Ці не підходять. Ці теж не підходять. Тут ці підходять. А як її перевернути? Якось можна її перевернути? Блін. Ми туди не зайдемо. Та так. Що у нас по навичкам? Зламайте 5 замків. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми туди не зайдемо. А якщо ми заново зайдемо? Уже по-іншому, да? Ну, тут тільки ця відмичка. Тут тільки ця відмичка. Да, є. Я тільки зря відмички потратив. Комп'ютер зв'язку. Так, а комп'ютер не працює. А де знайти? В сусідній кімнаті ви помітили кілька порожніх допоміжних банків живлення.
Так, сканер. Реактивний датчик. Папка. Вогнегасник. Картопля. Ну, от нафіга отут картопля, скажіть, ще й сира. Адаптивна рама, планшет. Вони всі там. You wanna try fixing that computer? Давай. Don't see what good it will do since they're already gone, but fine. Here. You need any more? Feel free to scavenge around. А ще є? Only managed to scrounge up one so far. Так. Давайте ще знайдемо. Перевірка елементів живлення. Так, і ще нам один потрібен. Я вже зрозумів, що. Що тут двері у нас відкриваються тільки так. Так, дайте батарейку. Упс. Так, повертаємось. Ну тут уже таке завдання на уважність, на логіку. Єдине, що я зрозумів, нам треба буде десь затаритися відмичками. Дуже потрібно. Чим більше, тим краще. Де буде світло. Прикол в тому, що тут айтішників нема, ніхто не полагодив. Так, що у нас тут є? Прибув корабель Сузір'я, пірати... Добре. О. Would you be quiet? Trying to make out the grav jump calculations before we're out of range. Out of range of what? Out of range of the sensor Врятуйте USA. Would you keep up? Once we're outside the star system, the bandwidth goes from instant speed to effectively... Він координати передав. Ось. Sending a transmission down there. You gonna tell Lynn how royally screwed we both are? She doesn't even have to estimate how many of my admirers there are in the galaxy, Heller. One of them is bound to show up, looking to reunite with this handsome... So, you actually get that computer working again? Ну так. What? Let me see that. Funny. Even knowing he's alive, I still never want to see him again. Hella, on the other hand. Okay. Let me send you the location data embedded in the transmission. Find them, okay? Дякую. Be a while before Argos comes to pick me up. I'll be here if you need me. And hey, if you ever need a little extra help, I've been thinking about a career change lately. Maybe it's time to put Argos behind me. Не обов'язково візьміть Лін. О, до речі. Seems like you've been keeping busy, Dusty. Вона у нас руйнування управління. You find yourself in need of a capable traveling companion, we should talk. My contract's Він up with тут. Argos and Привіт, I could гравець. use a change of scenery. Так, ти саме такий попутник, який мені потрібен.
Works for me. I'm not fussy about assignments. I'll go where I'm needed. DMG&UA. Так, змінити призначення керівник лін на фронтір. Так, а що у нас на фронтірі тільки 2 вільних місця? Так. Чекайте. А ми що, Сару залишаємо? На кораблі нема місця. Прикиньте. Треба цей. Right. I'll get to work. Let's catch up later. І твою вподобайку, дякую за вподобайку. Ну ти ж знаєш, що там же ж не. Там же ж не видно цих. Хто поставив вподобайки. Я не знаю, як дивитися. Там хіба десь і показується, хто ставив, хто не ставив. Там же ж наче вподобайки вони просто кількість. Когось перевірити на вподобайку навіть не знаю як. Так. О, Лін тут. Я за вподобайки я завжди вдячний. Так. Спина. Так, оцей скинемо на колекцію. Шоломи, одяг, все інше у нас є. Зразу? Дякую ти велике, що зразу. Будеш цей приклад усім ставити, що зайшов, значить з подобайкою. Стартуємо. Я навіть і не знаю, виключати оці штуки чи не виключати. Вони ж будуть повторюватися на кожній планеті. Ой. А що його так крутить? Трансформер? Не зрозумів. Дружбан якийсь. Так, ага, він нас щось попередив, да? Мене звати не Чарлі. А чого ти називаєш мене Чарлі 3? Так, ну все, дякую за попередження. Коротше, йому в космосі нема з ким побалакати, я так зрозумів. Так, все, до побачення. У нас є дуже важливі справи по сюжету. Так. Нам треба куди? На Далвік. І нам треба сюди, на розбитий корабель. Так, ні, чекайте. Нам треба на Далвік. На оцю точку. Для якого супутника? Нам треба подорож. Да, тут трішки так ще з управлінням важкувато. Так. Ну. І нам потрібно сюди. На посадку.
Зараз будемо бити піратів. О, на далеку тут сніга, я дивлюсь. Ну, фронтір ми сіли. А де наша цей? А де наша місія? «21 метр? Чи це 21 метр тільки до люка? Look good, suit integrity normal. Hope this place is worth the trouble. Так, де корабель? Чекайте. А ближче не можна було сісти? А от... «400 метрів. Ух ти, що тут таке? Хлор. О, а з цим паком я можу 4 рази. До речі, а що там в мене з цими, з навичками по паку? Я можу? О, я скоро його прокачаю. Паливо, о, 3-й ранг. Треба зберегти оце одне очко навички. Так, ну побігли. Так, розбитий піратський корабель. А, нам не треба заходити всередину, вони вже на дворі, да? Oh, hey, it's you. And here I thought you were some pirate coming back to kill me. Lucky me, right? Так, не рухайся, давай тебе залатаю. Nah, I'll be alright. Just, you know, wasn't trying to move around too much with all the painkillers and nausea meds running through me. You should let us help you. There's no reason for you to have to suffer needlessly. Man, I was so terrified when I got pulled on board that pirate ship. There it was all. Sorry, brother. I'll get us out of this. Trust me. Так, а це не пояснює аварію. Oh, I'm getting to that. He tells me we need to start pretending to fight each other. Trick the pirates into thinking they need to come in before one of us gets killed. I just remember him shouting, "This kid is a killer. How am I supposed to defend myself against these early ones? He's gonna bite my face off." I mean, I didn't think it would work, but they came in. All of a sudden, we were wrestling with 2 of them. Barrett reached for one of their guns. Так, і що, він потягнувся? І він застрелив того, кого не повинен був? Bingo. Blasted the pilot right in the back. Through to the flight console. And dropped orbit like a rock off a high rise. I blacked out. And when I came to, there he was, smiling like it was just another day on the job. You missed the fun part, Heller. I mean, I go through all the trouble of saving your butt, and you weren't even awake to notice. Then he did the little finger gun thing. Так, Баррета тут немає. Мені треба його знайти. Oh yeah.
probably should have talked about that first. Did I mention I'm on a lot of painkillers? So, I was real excited when a ship showed up. А, так ще один корабель прилетів. Less excited when I realized it was a Crimson Fleet ship. And then, really less excited when Barrett said, "It's okay, I got this." He mumbled something to him, and then they were all gone. Так, він у Багряному флоті знову. I was drifting in and out, but yeah, I think so. Got a signal from the ship before they grav jumped. Guessing it was Barrett. Haven't really been in a good space to have a listen. Here you go. Hey, I should come with you, right? I don't think anyone else is coming. Давай спочатку поставимо тебе на ноги. Yeah, just don't ask me to operate any heavy machinery for a while. Give me a minute. I think the worst of it is, yeah, I'll be all right. I'll be all right. Ready to wisecrack with the best of them. Let me know when you want to head out. Так, не обов'язково, але треба, да? Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Коротше, ми набираємо команду. Поїхали. Phew, oh, I'm glad to hear you say that. For a second there, I thought you were gonna leave me behind. What's on the agenda today? Наразі для Хейлер нема призначень. Так, я так розумію, треба буде скліпати аванпост. Потратити час поза стрімом, бо це дуже довга пісня. Це дуже довга пісня. Побудувати аванпост і призначити якраз Хейлера і, я думаю, Лін на аванпост. Бо на кораблі вони нам будуть тільки заважати. Так. А якраз у нього є ці навички по форпосту. Так. Так, а на корабель він влізе чи ні? Що робить? А може ми тут аванпост побудуємо? You got it. Catch you on the flip side, boss. Thanks for letting me tag along. Чи ми його типа взяли в команду? Ми його типа взяли, але ми не цей. А як же ж аванпости будувати? Через... Ну так, чисто цікаво. Ресурси тут у нас що? Тут хлор, цезій. Як будувати аванпости? Не показують, так? Так, прокласти курс, камера, досліджена. Показати ресурси. Екстремальні умови. Так, а якщо цей... зоряна мапа, корабель... А як же ж цей? Це у нас по кораблю. Це у нас екіпаж. А, то ми, в принципі, він у нас в команді, просто цей. Просто ми його можемо потім, я так зрозумів, кудись призначити. Коли буде куди. А зараз, виходить, у нас немає куди.
До речі, у нас десь було завдання по аванпосту. Ой, так, де у нас було? Пропозиція, дослідження. Добраніч, Том, дякую, що заходив. Всім дякую, що заходили. Десь було завдання по аванпосту, то вже з аванпостом я вже розберуся. Але десь було. Да, обов'язково тихої мирної ночі, бо попросинаються, блін, не дай Бог. Так, подорож до корабля. Так, а тут що? Тут щось невідоме. Так, а що у нас? У нас, виходить, вже годину, да? Це ми вже годину. Так, а як прослухати цю передачу? Так, не зрозумів. А де це завдання? Як передачу прослухати? Щось воно не фільтрує. О, ось головне. Фракція. Як прослухати передачу? Це куди зайти? Це інвентар чи що? Trying to make out the grav jump calculations before we're out of range. Out of range of what? Out of range of the sensor array on Vectera. Would you keep up? Once we're outside the star system, the bandwidth goes from instant speed to effectively never. What good is sending a transmission down there? You gonna tell Lynn how royally screwed we both are? She doesn't even have a ship. You underestimate how many of my admirers there are in the galaxy, Heller. One of them is bound to show up, looking to reunite with this handsome face. We're doomed. Capital D, doomed. Got it, okay. Whoever finds this, I'm attaching the interstellar coordinates to the metadata on the transmission. Rescue us. Repeat. Rescue us.
You've given the fleet a lot of trouble, Barrett. Hey, since when is surviving being attacked causing trouble? Isn't that just fighting back? Hey, pilot, could you move your arm a little bit to the left? I can't make out the console. Don't move! He's trying to figure out our destination, probably transmitting this conversation right now while we're still in orbit. Well, yeah, thought I was making that pretty obvious. Okay, put the gun down. I'm done. See? My retinas are pointing away from the console and towards this lovely view of space we have out the window. Tie him up. Once we get back to the base, the fun starts. Ну. О, все, спрацювало. Відвідайте Бестель 3. Давайте на Бестель 3. Так, де це Бестель 3? Аж сюди. Зовсім інша система. Так, і треба на цю станцію. Посадка. Да, це походу. Оці всі малюнки, які показують, вони нічого спільного з цим не мають. Так, а давайте ще раз перевіримо. Так, добре. Добре. А, так Хеллер все ж таки на кораблі. Чи ні? На кораблі тільки ці. Супер. А ні, все ж таки... Все ж таки на кораблі. А я думав, що проблема, що у нас недостатньо спальних місць. А я переживав, що він цей. Так, ну зараз я маленьку паузу зроблю. І я думаю, що врятуємо Баррета і на цьому можна буде закінчити. Тільки маленька перерва.
Так, ну що? Ідемо рятувати Барета від піратів. Так. А, у нас, получается, 10 рівня є. В смислі? Так. Де він валить? Так, сюди хтось забіжить, не забіжить, чи вони всі на вулиці? Це вона? Так, знешкодили. Знешкодили пушку. Та давай. Вони всі там. Так, допригнемо чи ні? А, він типа цей. О, наш робот погнав, короче. Наш робот погнав туди. Так, ну. Залутаємо їх. Та давай залазь, ну. О, чувак, гориш. Блін, ну то ти що, хілишся чи що? Йой, 16-го левела був. О, 3000 кредитів. Норм. Тут у них був якийсь цей клад, походу. Так а що з тими навичками, я не зрозумів. Ні, я хотів безпеку від мички. Значить тоді будемо бустить.
тут гравітація не така. Так, що тут у нас? Короче, заходимо сюди, в ягу. А я думаю, тут маленький кабінет. There's no certainty to the universe at all. Once you really start getting out there, oh, this is suggestions. Pulling my leg again, right? Yes, we made a bad mistake. Light 'em up! Так, всі цілі? Бари цілий? Здоров'я поправимо. Що тут є? Викрутки... серветки. Силовий ланцюг. Лимон, сечевиця, що там? Резервуар. Що це за махіна така? Давайте глянемо, що тут ще на горі було. Рідкісний предмет. Це начебто схоже на якийсь цей... Ні, не скафандр. Шолом? Тут у нас що? Тепло, газ, радіація 5,25. А тут? О, так це щось... Хамелеон для стелсу. Мисливець на звіра. Мінус 15 шкода від ворогів інопланетян. Це від всяких звірів, коротше. Давайте оцей хамелеон візьмемо. Добре. Так, Барет. Well, I can't say I feel too bad about you killing someone who kidnapped. А хто ти був, пірат? Not Sir the Grim? Honestly, a pretty nice guy as far as pirates go. Think I butted heads with his mentor once years back. Had the same kind of surprisingly hospitable vibe. А чого ти сміявся? Hey, you're underselling my harrowing escape from certain doom here. A little charm goes a long way when the knives are out. Так, ну... добре. Okay. Right. І що нам робити?
Поверніться до будиночка. О, то нам, виходить, тепер просто треба повернутися до цього. На базу. Де? Так, до корабля ми повернемось. Так. Супер. I've been standing around here an awfully long О, time. прикольно. Цей тут, бари тут. Так, можемо, до речі, повернутися. Скафандри. Скафандр раз, два. Спина. Ємність контейнера на максимумі. Короче, пора вже щось продавати. Того контейнера, я дивлюсь. Добре. Так, летимо на Атлантиду. Да, не обов'язково злітати з планети, можна сразу. It still fits, Dad. And I love it. Now, a new book. Можна одразу цей стартувати. Так, нам треба цей. Комерційний район. Може зразу в комерційний район заглянемо. Сплавимо все, що є. І одразу глянемо, що там по кораблям, які нам обіцяли. Can we skip the local chunks this time? Never agrees with my stuff. Так, нам щось обіцяли по кораблю. We should have a talk. When you have the time, of course. Yeah, what is it? Welcome to UC Distribution. Something I can do for you? Так, Oh, well, certainly. Так, а нам треба... О, ну яка пушка. Так, а що у них по скафандрам? Нічого такого. А по спині? Ого. Ні, на що я купив? Я продати хочу. Так, вир. Продаємо. Грендель. Продаємо. Цей продаємо, цей. Це в колекцію. Так, рівнодення. Рятувальна. О, комерція качається. Так, по спині. А у мене зараз пілот авангарду. Поміняємо, може, на оцей?
Так, що по зброї? Виходимо. Right. Come back if you need some. Так, поміняємо цей буст. Anything else? Щось ти хотіла, да? Remember our last conversation when you told me the artifacts made you feel like raw energy was coursing through your О, veins? привіт, комік, привіт. Well, Привіт, привіт. Дякую. So I dove into our archives and started looking through Constellation's older journal entries. Just because I wasn't familiar with the experience Бо я you тут described завис в космосі, doesn't mean блін. the same might have been true for my predecessor. Really? I'm surprised that I haven't. After reading those journals, all of Гра the цікава з pleasant одного memories of боку, my а з time другого spent with боку Aja нудна. just Мабуть, не зря її started так flooding back. захейтили в мережі. Хоча зіграло в неї вже 6 мільйонів людей. Oh yes, absolutely. I didn't mean to compare. Those were just, oh, I don't know, different times. Aja was the one that taught me the ropes at Constellation and took me under her wing as her protege. Так. Now that you mention it, you're probably right. Either way, we logged quite a few interesting discoveries together. Honestly, it wasn't so А much в what понеділок Aja як and I ти? discovered in our travels. Літр кави чи відро кави? Exactly. Бо так можна збитися з It was ритму. all about the quieter moments. There was nothing quite like Я із-за sitting того, back що and сам, що сім'я за watching кордоном, space то bend я з while ритму, listening to збився Aja конкретно. spin vivid stories to fill the time. Бо зранку стільки I кави find that sort випиваю, щоб не of цей, cozy isolation the не best way заснуть. to really get to know someone. На вихідних воно простіше. I'll take that as a compliment. Thank you. You know, all this talk about Aja reminds me that my time with her was a gift. I miss her dearly. Так. No, she retired. Living on Porima 2 now, I think. Come to think of it, if we're ever out that far, perhaps Так, давай закінчувати. there's something I need to talk to you about. Ну да, в неділю головне правильно лягти. Я без цього і не засинаю без таблетки, блін. Так, нам треба якось добігти. А як його добігти? Ну, з бустом, давай. Ну. Captain, over here. Що ти хочеш? Да, я ж забувся, що у нас тут два цих сюжетка туди і The тут. workup's in the cabinet's hands. They said they'll call for us once they've gotten to properly review it. But listen, I know I should have been more forthcoming about who I was earlier. So, in the interest of full disclosure, there's one more thing Чи you ought to know розібратися тут, before we як аванпости робить, My relationship with the UC щоб скинуть екіпаж з more корабля? complicated than it might seem at first glance. The UC's actually the only reason I'm here in the first place. I am a clone Клон? of a man named Francois Sanon, one-time fleet admiral of the UC during the Colony War, former head of the UC Navy. They called him Ve Victus, woe to the defeated, in Old Earth Latin, a title he earned. The program I was a part of, it was the UC's Жінка attempt to клон create a чоловіка? new generation of military minds from one of their most Чи respected там була жінка tacticians. теж? Цікаво. Secure the leadership of the UC military for generations to come. Армія, окей. Так, мене більше цікавить, як це пов'язано з нашим зверненням до Кабінету міністрів. I'm getting there. The man I was cloned from, my father,
was executed for acts he committed during the war. The man caused a lot of death on both sides. Freestar Collective and UC. Military and civilians. And the things he did, well, they're a part of the reason the UC and Freestar Collective aren't really on great terms to this day. So my involvement, it could be another obstacle they throw at us up there. I just wanted you to be forewarned. Ну, ти не твій батько, якщо уряд цього не розуміє, то це їхні проблеми, не твої. I really appreciate you saying that. I just thought you deserved to know, considering how much you've done already. You know, while we've got a second, was there anything else we needed to discuss? I know you got dropped into the middle of this pretty fast. Or, if you've got any last-minute business to attend to, now might be a good time. No telling how long the cabinet's gonna keep us waiting out here. Так, ну добре, питань нема. Then I guess it's just a matter of... When you have a moment, I'd like to speak to you. Добре, підемо по цьому квесту. Sounds like our cue. А потім уже повернемося до цього. Yes? You needed something? Так, давай. Кабінет міністрів. Нічого собі. Заходимо до босів. Як на лінійці в школі. Ну. Ой-ой-ой, я не то нажав. Not considering backing out now, are you? Come on. Так, мабуть, воно в мене зараз не активне, тому перейдемо на цей квест. Що треба зробити? Ah, welcome. You must be the captain Hadrian mentioned in her report. You have our thanks for the risks you faced in securing this information. Так, Адріан дала зрозуміти. Oh, I'm sure she did. Yes, well, precisely how urgent is what I hope we'll determine here today. So now, we have two petitioners here making a surprising request. Access to the UC Xeno Warfare Team's Terramorph data, currently housed in the Armistice archives. A request which will require not just this body's agreement, but that of all three Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Now, Captain, we've all read Hadrian's report on the subject, but we have yet to hear from you. Perhaps you could summarize for the Cabinet what it is you see as the goal of this endeavor. Короче, Х'юстон, у нас проблеми. Ой, бюрократія, короче. Так. Ми щось розуміємо, але нічого не розуміємо. Якби розуміли, то ми б зрозуміли б. Так. Апокаліпсис. That's quite the leap, Captain. Madam President, I object to the very premise of this meeting. While no one would argue that what happened on Tau Ceti was anything less than a tragedy, terramorph attacks are not some sudden new threat on the horizon. They've been happening for generations.
to demand we hand over banned archival knowledge and possibly upset the balance of galactic diplomacy because of a single attack seems at best panic. And at worst, a power grab by the daughter of a bloodthirsty warmonger and her associates. I would remind the chief diplomat who he's speaking to. If it's my father you're looking to address, you're welcome to consult a medium. I would also ask, how many deaths the cabinet requires to act? 50? 50,000? Because if tragedies like Tau Ceti are just prelude to more attacks, I have no doubt you'll get the body count you require. Let's keep this civil, shall we? And while there should be no doubt the preservation of life stands paramount among this body's duties, Chief Yassine has a point. Will a single attack, however troubling, be sufficient to convince the other factions to grant us access to what they no doubt consider weapon data? I don't think it's enough. Perhaps you can help, Captain. As the one who actually collected the sample in question, did this terramorph seem at all alarming to you? Так. Да, ну я думаю, що це друге. Лондініон. Just taking her word for it as well, then. So it would seem. So then, Captain, given the discussion now and the information you've been privy to thus far, if you were in our position, would you grant the request made to open the archives? Так, а це у нас президентша, виходить. Так, якщо є шанс, що те, що сталося, може повторитися де-інде, ми повинні задовольнити запит. I'm uncomfortable opening the archives without gathering more information. However, if that's the path forward you prefer, then so be it. I'm inclined to agree. As am I. Well, I am not. I've heard nothing here to convince me that we should do anything but wait. And I will not risk galactic peace on a question. А до речі, да, з іншого боку, цей клон підозрілий може бути також. Якщо їй треба більше даних для чогось. А що це було? Прикольно. Chief Sarkin, what's happening? There's been an attack. Хо-хо-хо. На столицю напали? Terramorphs. More attacks. Just as predicted. Good God. Щось це не дуже все так цей... Це неспроста. Совпадіння, я не думаю. There will be plenty of time for conjecture later. Chief Sarkin, order the evacuation of the spaceport and have your men contain the things, but do it discreetly. The last thing we need is a citywide panic. Yes, ma'am. Може вона як маячок притягує. I'll make the order myself. Nearest anti-Xeno squad, though, is off-world. Going to take a while to bring them in. Блін, а як же ж наша ця хованка? Ріївка, що? You two, we can't risk those things getting out of the spaceport. I want you both on the next train there. We'll let them know you're coming and that you've dealt with these things before. Now go show them how it's done. We're on it, ma'am. Captain, I'm right behind. Let's get down there. Таке мені сюди. Мені, походу, десь сюди. До ліфта. Та пропусти мене. Станція НАТО. That's it. Now hit him with everything you've got. Не зрозумів. Зберіть електромагнитну зброю? І що?
Ну, давайте поставимо її на одиничку. Може вона нам знадобиться? Походу треба їх цей шокером. Так, стоп. Так, ну, вивели з ладу, окей. Thank you for what you did. We didn't want to hurt them. The way those people were acting, I've seen this before. They were under the Terramorph's influence, weren't they? I don't know. They were down at the port and they just started. Вони просто почали. Вони We tried to почали. restrain them, get them on the train to get them out of harm's way, but some of the other officers down there, we couldn't restrain them fast enough. They just started firing on us. People we knew. They went berserk. Pheromonic projection. Some Terramorphs, they can induce this fog. It affects everyone differently, but some people just lose control, turn against everyone around them, even if they don't want to. They're like a puppet. You kill the morph, you break the hold. But this means we're gonna need to be real careful with our fire, and keep that EM weapon at the ready. Так, треба поспішати. Let's do it. That's unlocked. Please, do what you can to help them. Так, добре, погнали. Космодром. А я думав, швиденько. Здорово. Так, а може його цей? Може його простіше? Зараза. Короче, різак. На. Так, здоров'я. Wait, officer? Are you and this woman experts? Take whatever we can get right now. We've got the remaining creatures locked down on the landing pad, but we're barely holding our perimeter. They said you've done this before. Well, one fire team to spare and whatever supplies you need, but I can't risk them taking over any more women. Put those things down and do it fast. We'll hold them as best we can. Так, а що додатково? Додатково, що ти хотів? Heard you might be looking for some backup. You say the word, we're out there on your 6. You two have any experience with Terramorphs before? Only the brief they just gave on the way here, but we know how to handle pressure. Surviving a full-on mental assault isn't the same as keeping your cool in a firefight. Might make you more liability than asset. We're not UC security. You don't need to worry about us. Ну добре, прикривай.
Roger that. We're on you. Ain't getting all worked up over nothing. Погнали. Так, чекайте, що у нас під четвіркою? Треба розібратися зі зброєю. Так. Це у нас п'ятірка. П'ятірка, так. На одиничці у нас шокер, різа. Коротше, трійка, п'ятірка у нас самі такі. Погнали. О, тут, коротше, космопорт, бачу. Все підбито. Давайте до найближчого. Мінус. Заберемо ці, а тут у нас хто? Зайдемо з цього боку. Все. Target down. Nice work, Captain. It's over. Thank God. If these things reached the populated areas of the city, we would have been committing a civil massacre. Guess they weren't kidding about you two. Universe put the right people in the right place. Так, ви всі тримали оборону, ви тут герої. Certainly doesn't feel like it. I don't want to think what would have happened if you two hadn't been here. Just glad we could rise to the occasion. Captain, we should report back to the President. Let her know the Terramorphs have been dealt with. Take care of yourself, Sergeant. Так, тепер нас посилають до президента. Де? Коротше, космодром трішки того. Може в Київку збігаємо? Хоча нас не пускають, я дивлюсь. Так. How the hell do Terramorphs get into the city like that undetected? Thank you, gentlemen. Let your people... Captain? Hadrian? It would appear that the Cabinet owes you our thanks for what you did for the city today. As well as an apology. Your concerns about the Terramorphs, well, consider them validated. Thank you, ma'am. Дякую. Of course. I only wish we could have acted sooner. Now, after today's events, the Cabinet has decided to revisit its previous decision. We will be supporting your collection of the Terramorph data from the archives, as well as a subsequent investigation into the nature of these attacks. But to accomplish those goals,
we're going to need the right people in the right places. As such, the cabinet has authorized me to reinstate you, Hadrian, Major? effective immediately, to your former rank of Major. As soon as we've got the data in hand, we want you investigating these attacks and how to stop them. Will you do this? Yes. Yes, ma'am. I'd be honored. Excellent. But as you've both made clear, for such an investigation to succeed first, we're going to need someone to convince the Freestar Collective and House Varun to play ball. Someone who knows precisely the sorts of dangers the colonies and all the galaxy are facing right now. The cabinet wants you, Captain, to be that representative. Спочатку скажіть, що я отримую, я подумаю. Так, ну, добре. We do. In exchange, we're willing to fast-track your citizenship upon collection of the data. So, will you help us? Так, мем. I'm glad to hear it. Now, we, of course, won't be sending you in without the proper support. Deputy McIntyre in the Office of Interstellar Affairs will be your guide on gaining access to the archives. You should be able to find her in her office across the hall. And on behalf of the whole of the United Colonies, you have our thanks. You're dismissed. Those creatures still using citizens. I'm gonna go check in with Chief Engineer Kulkarni. Start Так. getting a plan together for that data. Нам дали цей гроші. І треба зайти в кабінет. Yes. Yes, sir. Consider it done. З ким ти балакала? That must make you my Vanguard captain. Welcome to Interstellar Affairs. I'm Deputy Chief Diplomat McIntyre, Chief Yassine's second-in-command. I heard you were instrumental in protecting the city from the attack. You have my gratitude. I was also told the President wants us to get you into the Armistice archives ASAP. So, we've got no time to waste. You know what the archives are, correct? Так, це сховище всіх заборонених даних часів війни за колонії? Someone paid attention in current events. So, then you also know that it was originally managed by the 3 major galactic players. Access to the archives is only granted in cases of dire emergency, and requires a one-time use code from each of the 3 Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Now, the UC is already on board, so that means we'll need to convince 2 people. The ambassadors of the Freestar Collective and House Varun to hand over their codes. Get them both and you'll have your data. But that's a lot easier said than done. Так, здавалося, після нападу на космодром вони повинні були попросити про допомогу. Так, без проблем. Електроди, зубний екстрактор. I couldn't agree more. However, both ambassadors have reasons they won't, or can't, work with us. Now, I'll provide guidance on how we believe you can acquire each code, but ultimately, it'll be up to you to get them both to cooperate. And I do mean cooperate. Threats and violence are off the table here. Though that doesn't mean we can't get creative. But it does mean we need to get you up to speed on who you're dealing with. Who do you want to start with? Ambassador Radcliffe of Freestar, or Ambassador Balmore of House Varun? Так, ну давайте Freestar почнемо. The good Ambassador Radcliffe. She's a veteran of the Colony War, and her only goal in life is to make ours miserable. Now, officially, our office is suggesting you try and negotiate with her. Use your experiences as a member of the military and with the threat we're facing to convince her to lend her support. And who knows? Maybe that'll work. Stranger things have happened. But my suspicion is we're going to have to rely on other tools to get her code. Так, гаразд. Certainly. See, good diplomacy is all about the careful application of pressure. We just need to find the squeeze.
UC Intelligence has a recording device planted in the ambassador's living quarters, which we suspect you can use to your advantage. But getting caught trespassing is a quick way to land yourself in an embassy holding cell. So, if you are going to try and access the device, you're going to need to find a way in there without being seen. Stealth. Report suggests there's a disgruntled staff member you might be able to pump for intel. Maybe even convince to work with you. Так. Це вся інформація? All right. Here, your diplomatic ID. I'll give them a heads up you're on your way. Not likely to let you through the door otherwise. Ну, добре. Ні, так, а чекайте. А що ще? Would you like to finish your briefing on the ambassadors? Розкажіть про посла. Ambassador Balmore's a challenge. When the rest of House Varun retreated into seclusion shortly after the signing of the armistice, Balmore stayed here. He's since lent his support to a small number of archival requests, so there's real hope he might again. Though claiming to know how a member of House Varun thinks is a quick way to earn yourself a psych eval. It does, but there's a concern. We're not 100% sure Balmore is actually still alive. His public appearances were always rare, but it's been several years now since he last poked his head out. Довго не показався. Scans of the facility show life signs, but not the kind we were expecting. Your task is to find him and kindly but firmly remind him of his duties under the armistice. Ми знайдемо I його. have no doubt. Now, the embassy front door isn't an option, but our spies have stated there's a side entrance that should allow you access. Here, this device should get you all the way down to the embassy interior. Once you're inside, though, finding the ambassador is going to be up to you. And fair warning, we received a report that alarms might have been tripped inside the embassy during the attacks. Watch out for automated security in there. Now, if you have additional questions or require clearance for a new approach we haven't already discussed, don't hesitate to ask. I'd suggest you start with Ambassador Radcliffe. Approach her while the attack is still fresh in her and her staff's mind. Be smart out there, Captain. Все, добре. Повертаємося до ліфта. Краще 2 завдання на стелс. Це капець. By the way, Captain, Sergeant Yumi was looking. О, жесть. Так. Так, спочатку нас направляють до цього. О, прикольно, швидка подорож до локації. Так, ми ще не повернулися в Київку. Так, а бібліотека? Ага, сюди бібліотека. Sorry for the wait, everyone. Got a little held up on Vectera. Barrett, we were worried sick. Well, some of us were. Барет, I see чувак. what you did there, Walter. And I know you've been secretly crying into your piles of money just waiting for my return. Actually, Walter has been complaining about you more than usual, which is always a sign when he's worried. Don't start, country. Wait, is that? And to think the first artifact was taking up dust on the library shelf. Now look at them all. You feel it a bit, can't you? Ever since I found the second one, had the visions. Being around them is just
comforting. So hey, I'm still not 100%, plus I feel guilty dragging you into all of this. Why don't I stick around? Help you get adjusted to the weird corners of the universe. Подорожувати разом звучить добре. Marvelous. О, 10 рівень. Так, навички у нас. Так, що у нас по завданням? Це вже у нас... У нас ще є знайти Андрія. Так, добре. Що у нас по навичкам? О, під час бою плигайте, коротше. Оце погано, що я раніше не вибрав. Ну, качнемо. А що робить? Так, фізичні. А, треба кисень використовувати, я зрозумів. Соціальні у нас іще. Бойові. А що по науковим взагалі? Чекайте, а технічні коли можна буде? Уже можна? О, так давайте подивимось. Системи енергетичної зброї. Швидкість корабля. Вантажні трюми більше. Ми маємо кращий щит. Ремонт швидше. Вдосконалені модулі. Що у нас ще? Корабельна зброя. Корабельна ракетна. А що у нас саме круте? Ого, це якісь такі імбові штуки. Можна збивати, коли ми прискорюємось. Підпалювати, коли прискорюємось. А, можна зависнути на місці, до речі. О, оця штука класна. А тут у нас що? Електромагнітна зброя. Так, а як у нас... А що це з модулями? Конструювання зерольотів. Ну, давайте виберемо, а що ж. Встановіть 5 унікальних модулів. Добре, дойдемо ще до цього. Так, ну добре. Аванпост, корабель, ми з цим, я думаю, розберемося. Так. У нас Барет гуляє, а він у нас інженер, робототехнік. Коротше, його треба... Барет хай буде на кораблі у нас. Причому, що у нього це все супер прокачано. Вантажний відсік. Коротше,
продовжимо вже завтра. Зі стелса. Якщо хватить мене часу завтра, то я, може, розберуся як з цими аванпостами. Потім, мабуть, скажу, як, що получилось. Добре, дякую всім. Тихої мирної ночі. Відпочивайте. І до наступного.